Дикі качки чудово плавають і навіть пірнають. А ще вони літають. Чому ж ворона літає, а плавати не може? Хоча, мабуть, дуже б хотіла. Уся справа у пристосуванні тварин до різноманітних умов життя. І це захоплююче. Пристосування або адаптації – це розвиток в організму специфічної ознаки, що сприяє виживанню в умовах середовища. Адаптації до середовища життя пов'язані з функціонуванням усього організму. Вони притаманні усім живим організмам. Наприклад, будова і життєдіяльність риб адаптовані до водного середовища. Політ – адаптація птахів до повітряного середовища. Крім загальних пристосувань, окремі види тварин мають власні адаптації, притаманні тільки їм. Придивімося до птахів. Навіть конкретніше – до хижих птахів та їх полювання. Порівняймо шуліку і сову, які мають схожі пристосування в будові. Обидва хижих птаха мають міцний дзьоб, гострі кігті на пальцях ніг і гострий зір. Шуліка активний вдень і полює, видивляючись поживу з великої висоти. Падає на здобич, склавши крила і гальмуючи вже біля поверхні. Птаха важко помітити на висоті, тому здобиччю стають гризуни, плазуни, дрібні птахи і ссавці активні вдень. Таке полювання можливе завдяки потужним великим крилам і міцному твердому пір'ю. Кожен помах крил супроводжує свистячий звук. Але далеко від здобичі, тому він її не лякає. Сова полює вночі, маючи адаптовані зір і слух. Сидячи на гілці, хижак чує звуки, за ними визначає розмір джерела шуму, придивляється і безшумно на потужних, але м'яких крилах підлітає і зненацька захоплює здобич. Різне полювання шуліки і сови – це адаптація до денної і нічної активності здобичі. Сподобалося спостерігати й аналізувати поведінку тварин, спричинену адаптаціями? Тоді продовжмо. Відгадай загадку. Влітку сірий, узимку білий. Заєць. Точніше, заєць-біляк. Навіть його зовнішній вигляд свідчить про адаптацію до виживання. Великі вуха потрібні, щоб здалеку почути загрозу. А ще є сезонне пристосування до зими – линька. Сірий волосяний покрив протягом осені поступово змінюється на білий, щоб хижакам було важко помітити зайця на снігу. І це ще не все. В нього довгі задні ноги, які дають змогу розігнатися до 70 км за годину. А тепер ти дай відповідь. Навіщо верблюду широкі шкіряні подушки-ступні? Широкі ступні не дають грузнути в піску. Важливу роль відіграє в житті тварин захисне забарвлення. Маленькі жаби-квакші живуть на листі рослин, тому, звісно, мають зелене забарвлення. Плоска риба камбала здебільшого має коричнево-сіре забарвлення верхньої частини тіла. Чому? Бо лежить на дні, чекаючи на здобич. Жук-листовидка усім тілом нагадує листок, і розпізнати його можна за рухом. Яскраве забарвлення комах показує, що вони жалять чи мають отруту, як оса. Багато тварин мають активний захист. Волосяний покрив їжаків перетворився на гострі, міцні голки для захисту. Для нападу вони не потрібні, бо живиться їжак комахами і рослинами. Роги рослинноїдних оленів також є органом захисту. Біля дна морів і океанів живуть цікаві риби-скати. Вони – хижаки, але й ними живляться більші риби. Тіло ската округле і плоске, а на вузькому хвості є виріст шип, ще й з отрутою в деяких видів. Крім того, є електричні скати, здатні виробляти електричний розряд. Такі міні-електростанції зарядом паралізують здобич або хижака, який на них полює.
Копитні рослиноїдні тварини вміють швидко бігати, адаптувавшись таким чином до втечі від хижаків. Їхні міцні ноги витримують кількаденні переходи в пошуках рослин у посушливих регіонах. Крім того, копитні групуються у великі стада, що також допомагає в захисті. Кажани ведуть нічний спосіб життя і полюють на комах. Так, окрім того, що чудово літають за допомогою крил, утворених шкіряними перетинками між пальцями передніх кінцівок, вони мають унікальну систему орієнтації у просторі. Кажан видає звуки високої частоти, які хвилями розходяться у просторі з великою швидкістю. Якщо є перепона, звук відбивається і вловлюється спеціалізованими вухами кажана. Мозок тварини аналізує розмір перешкоди, відстань і подає команду відхилитися чи спіймати невелику здобич. А тепер подумай, навіщо комасі сонечку яскраве забарвлення? Захисне забарвлення сонечка попереджає, що воно виділяє отруйну для хижаків речовину. Тварини є невід'ємною частиною системи природи нашої планети. Якби не було тварин, вона була б не тільки сумною і малорухомою, а й мала зовсім інший вигляд. Чому так? Тварини, наприклад, кільчасті черви, беруть участь у ґрунтоутворенні, завдяки чому рослини мають джерело живлення. Схожу роль відіграють жуки-мертвоїди, сприяючи розкладанню тваринами органічних решток. Тварини є їжею для інших тварин і деяких рослин, як-то комахи для росички. Хижаки легше добувають ослаблених і хворих тварин, тому частково є регулювальниками популяцій рослинноїдних та гризунів. Залишки тварин на дні водойм утворюють осадові породи. Накопичившись за тисячі років, осади сягають значних товщ, які люди використовують нині як осадові корисні копалини. Комахи, дрібні пташки і дрібні ссавці запилюють рослини. Ця функція, крім розповсюдження плодів і насіння, сприяє активному розмноженню рослин і збільшенню їх кількості. Існують цілі ферми з розведення каліфорнійських дощових черв'яків. Як гадаєш, навіщо їх розводять? Каліфорнійські дощові черв'яки переробляють рослинні рештки на органічне добриво – компост. Тварини протягом усієї історії співіснування з людьми були додатковою силою, як коні чи верблюди, охороною, як собаки, давали одяг і їжу, як копитні, тощо. Таким чином з'явилися одомашнені тварини. Молоко, молокопродукти та яйця досі є продуктами постійного вжитку. Нині люди впливають на тварин більше, ніж тварини на людей. Навіть із негативним впливом тварин люди доволі успішно справляються. До негативних впливів належать хвороби людей, збудниками яких є одноклітинні тварини, як-от амеба дизентерійна, що викликає гостру хворобу кишечника. Тварини можуть переносити збудників хвороб. Малярійні комарі передають людині збудників хвороби малярія. Смертельно небезпечна для людини хвороба сказ викликана вірусом. А от заразитися нею людина може через укуси і подряпини тварин, тому на вулиці підходити до незнайомих чотирилапих небезпечно. Багато тварин є шкідниками для сільськогосподарських культур. Дошкуляти можуть личинки, як у білана капустяного, чи хруща. І самі дорослі комахи, як той же хрущ. Гризуни шкодять сільськогосподарським посівам і запасам зерна та іншої продукції. Найбільше значення тварин для людей досі полягає в тому, що вони є джерелом їжі і сировини. Наприклад, із водойм люди беруть рибу і молюсків. У сільському господарстві розвинена окрема галузь – тваринництво. Люди штучно розводять і вирощують тварин для власних потреб.
Як не згадати за домашніх улюбленців тварин, які для людини є друзями – собак, котів. А ще люди намагаються одомашнити ящерок, черепах, змій, павуків, вовків і навіть крокодилів, що є дуже небезпечним для життя власників. Різноманітний тваринний світ потребує збереження. Найбільш рідкісні та зникаючі види тварин фіксуються у Червоній книзі – офіційному державному документі, який містить перелік рідкісних, вразливих і зникаючих видів тваринного і рослинного світу в межах України. На основі цих записів проводяться заходи зі збереження видів. Суттєво сприяють збереженню тварин природоохоронні території – заповідники, національні парки, заказники. На території України діє 19 природних заповідників, де охороняють тварин і рослини, що їх населяють. Запам'ятай! Пристосування або адаптації – це розвиток в організму специфічної ознаки, що сприяє виживанню в умовах середовища. Значення тварин у природі – ґрунтоутворення, розкладання органічних решток, їжа для тварин і рослин, запилення рослин, розповсюдження плодів і насіння, утворення осадових порід. Значення тварин для людей – джерело їжі і сировини, збудники хвороб та їх переносники, шкідники, домашні тварини тощо. Червона книга України – офіційний державний документ, який містить перелік рідкісних, вразливих і зникаючих видів тваринного і рослинного світу в межах України. Став уподобайку, стеж за каналом, пізнаваймо природу разом!